Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама». В студії Антон Довлатов, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Сьогодні в випуску. Необережність чи зумисний підпал. На околиці обласного центру спалахнула пожежа. Проблема, що стала хронічною. Краяни неспроможні розплачуватися за блакитне паливо за підвищеними тарифами. Благодійність без меж. Черговий гуманітарний вантаж поїхав із Хмельницького на схід України. На околиці обласного центру спалахнула пожежа. Це вже друга надзвичайна ситуація за дві останні доби, що сталася поблизу мікрорайону Книжківці. В обох випадках горіла стерня на полі, яке орендує одне з агропідприємств краю. Рятувальникам вдалося загасити полум'я. Втім, якби вони вчасно не прибули, пожежа могла б перекинутися на сусідні площі та завдати значних збитків мешканцям дачного масиву та мікрорайону Книжківці. Першими свідками пожежі стали жителі мікрорайону Ракове. Другу половину дня я подивився з балкона, думав, що це горить пшениця. Дуже так боляче стало на душі, думаю, невже це хліб горить. Я потім сів на велосипед, дивлюся, комбайни тут косять, а там горить. Думаю, що ж таке? Підходжу до хлопців, кажу, вони кажуть, ну воно горить, каже, там вже нема хліба. Ми вже зібрали зерно. Пожежа розпочалася незадовго після збору пшениці комбайном. Горіла стерня та солома, що залишилася на десятках гектарів площі. Висока температура та сильний вітер сприяли швидкому поширенню полум'я. До гасіння пожежі були залучені 4 відділення оперативно-рятувальної служби та 3 автомобіля допоміжних, які здійснювали підвоз води. Гасіння проводилось в зв'язку з тим, що вітерна погода, що пожежа набула, було в пізній виклик, пожежа набула значних розмірів, і ми вже ви бачили, що гасіння проводилось біля 1,5 години. Наразі проводиться слідство щодо встановлення винуватців, виникнення пожежі та завданих збитків. Мешканці мікрорайону Книжківці переконані, що причиною пожежі на полі став умисний підпал. Я розумію, що це спеціальний підпал, що це такий недобрий поступок людей, звичайно, і людина не думала, коли вчиняла даний підпал, тому що і прилеглі території кладовища, і дачні масиви, і мікрорайон – це взагалі така небезпека серйозна. Працівники Державної екологічної інспекції, котрі теж прибули на місце події, наголошують, що за умисне випалювання сільськогосподарських площ керівники агропідприємств можуть бути притягнуті до адміністративної та кримінальної відповідальності. Вказане порушення з точки зору охорони екологічного природного середовища кваліфікується за статтею 77.1 випалювання сухої рослинності, стерні або її залишків на луках, пасовищах, полях і так далі. Дана стаття передбачає стягнення на посадових осіб до 1700 гривень. Може наступити, якщо буде доведено кримінальну відповідальність за випалювання значних площ. Є відповідна стаття у Кримінальному кодексі. Назвати господарями людей, котрі зумисно підпалюють стерню, важко, кажуть екологи, бо висока температура знищує родючий шар ґрунту, а це в рази знижує урожайність на кілька років. Хто конкретно підпалив це поле, довести важко, бо очевидців немає. Та коли зловлять за руку, то за такі діяння загрожує штраф і навіть кримінальна відповідальність. У Кам'янці-Подільському через аварію на теплотрасі частина міста залишилася без гарячої води. Комунальники «Міськтепловоденергія» стверджують, це сталося через обвал стіни приміщення колишньої тютюнової фабрики, яке перебуває в приватній власності. Аварія серйозна, і на ремонт потрібно буде щонайменше тиждень, аналізують комунальники. Втім, вже 33 серпня у місті гарячу воду взагалі обіцяють вимкнути. Як повідомили в комунальному підприємстві «Міськтепловоденергія», до 20 серпня триватиме плановий ремонт, аби підготувати котельні та все теплопостачальне обладнання до нового опалювального сезону. Борги жителів Хмельниччини за природній газ зросли в рази. Головна причина – неспроможність населення сплачувати за підвищеними тарифами. Нагадаю, вартість блакитного палива 4 місяці тому зросла в середньому в 7 разів. Що буде далі з розрахунками за газ і як в такій ситуації забезпечувати краян звичними комунальними послугами, дізнавалась Анна Михайловська. До 1 квітня природний газ коштував для населення трохи більше гривні за кубометр. Відтоді його ціна зросла аж у 7 разів. Разом з підвищенням тарифів почалося й накопичування боргів, кажуть газівники. Причому у такій самій пропорції. На літній період заборгованість населення в цілому області за природний газ коливалася в межах 12 мільйонів, 13 мільйонів, виходили на 11, тобто виходили на суму заборгованості попереднього місяця.
на суму нарахувань попереднього місяця. На сьогоднішній день, за підсумками першого півріччя, сума боргу населення за спожитий природний газ склала майже 70 мільйонів. Тобто, наскільки збільшилась і вартість природного газу, настільки можна і говорити, і збільшилася сума заборгованості. Узимку суми заборгованості за спожитий природний газ будуть іще більшими, прогнозують фахівці. В зимовий період, наприклад, сума заборгованості за місяць, там, чи за грудень, чи за січень, коливалась в районі 40-50 мільйонів. В даному випадку, при таких нарахуваннях і вартості газу, сума боргу буде десь за місяць в зимовий період на рівні 250-300 мільйонів. Єдина можливість уникнути кризи неплатежів – отримати фінансову допомогу держави, зокрема через оформлення субсидій на сплату житлово-комунальних послуг. Газівники закликають краян з цим не зволікати, адже цієї зими, за приблизними розрахунками, кожній подільській родині доведеться викласти за спожитий газ від 700 до 1500 гривень. Якщо ж борги зростатимуть, газопостачальник навряд чи зможе повноцінно забезпечувати населення. Такі суми заборгованості в опалювальний період, ще не було таких сум, тобто говорити, як воно, наскільки вплине, але може вплинути, що, можливо, зимою будуть здійснювати ще обмеження газопостачання. Я думаю, що, скажімо так, що буде зрозуміло, що не дійде до цього, що все-таки, що будемо максимально старатися, щоб кожна людина була забезпечена природним газом. Що означає обмеження газопостачання, не потрібно й пояснювати. У кращому разі в наших оселях зникне гаряча вода, а про нормальне опалення тоді годі й мріяти. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. Залишайтеся з нами в другій частині подільської панорами про такі події. Гендерна квота або про зміни до виборчого законодавства. Хто винен, а хто ні? Громадська рада при обласній міліції аналізує роботу працівників ДАІ. Благодійність без меж. Черговий гуманітарний вантаж поїхав із Хмельницького на схід України. Хто винен, а хто ні? Громадська рада при обласній міліції на прохання громадян аналізує роботу працівників ДАІ. Цього разу з'ясовували легітимність торгових точок на проїжджій частині обласного центру. Обговорили й інші проблеми, з якими громадяни вже не вперше звертаються до правоохоронців. У зв'язку з неодноразовими зверненнями громадян жителів міста Хмельницького, особливо мікрорайону проспект Миру, до членів антикорупційного комітету Ради ГО Хмельницький Майдан, повідомляємо вам, на проїжджій частині проспекту Миру дві полоси руху, порушуються правила дорожнього руху і на першій полосі стоять прицепи. Саме даївці мають вплинути на власників таких причепів, які перешкоджають руху. Та ті стверджують, що це не у їхній компетенції. Раніше було так, що встановлення пересувних торгівельних пунктів погоджувалося з Держархінспекцією. На даний час відповідальності за непогодження не існує. За 47.2 такого не передбачено. Тому фактично адміністративного впливу на такі, скажімо так, пункти ми здійснити не можемо. А оскільки довести один одному нічого не змогли, вирішили звернутися до головного міліціонера області. Якщо ми отримаємо відповідь, що це все законно, що є відповідні дозволи міської ради, що це не створює ніяких перешкод для учасників дорожнього руху, що це все просто законно і це зразок торгівлі в місті Хмельницькому, то давайте будемо з цим погоджуватися, оскільки всі наші зусилля вичерпані. І хронічно болюче питання – реагування на звернення громадян. Як запевняють представники громадськості, часто міліціонери просто відписуються. Любе звернення написано в законі, любе звернення повинно бути належним чином перевірено, а вже чи є склад злочину чи нема, це вже може бути тільки після перевірки, а не відразу, як тільки працівник міліції, прочитавши це звернення, робить висновки. Багато хмельничан повідомляють про побори на дорогах, але не від працівників ДАІ. Цього разу претензії до людей зі скриньками на автошляхах міста. Мешканці з Черкас, з Вінниці, з інших областей, які приїжджають і гастролюють тут, ми їх називаємо гастролерами, тому що нібито вони збирають на потреби армії. Це дуже гарні, напевне, наміри, але вони не перевірені, вони не мають посвідчень, що вони роблять, вони не мають повноважень.
Тому за допомогою звернулися до Державтоінспекції. Ті пообіцяли якнайшвидше цю проблему з'ясувати. Уперше в українському виборчому законодавстві з'явилося поняття «гендерна квота». Таке нововведення передбачає законопроект про місцеві вибори. Йдеться про обов'язкове представництво однієї статі в рядах всіх рівнів. Наразі запроваджені нормативні зміни експерти оцінюють неоднозначно. З подробицями Анна Михайловська. Передбачає обов'язкову присутність у складі місцевої ради, себто обласної, міської, селищної чи сільської, не менше 30% представників однієї статі. Для України, кажуть експерти, це означає наповнення місцевих депутатських корпусів жінками, адже дотепер абсолютна більшість представницьких органів складалася з чоловіків. З одного боку, якщо мова про ментальні особливості українського суспільства, це матиме позитивний вплив, вважають фахівці. Жінок в нашому суспільстві більше, так, ми знаємо, ніж чоловіків, по-перше. А по-друге, так, з життєвого досвіду можу сказати, що переважна більша кількість чоловіків – підкаблучники, які стають такими тому, що часто вважають те, що нехай жінки роблять і відповідають за цю роботу, значить, там ми десь там відсидимося і все. Жінки, вони більш скрупульозні в прийнятті певних питань. Навіть така більш жартівлива думка висловлюється, що більш мирно в нас будуть проходити засідання Верховної Ради. Але щодо мене, якщо людина насправді є кваліфікованою, будь то чоловік, будь то жінка, вона має на рівних правах, має можливість потрапити у місцеву раду, так, бути кандидатом. І це не залежить безпосередньо від тої квоти, яка закріплена в нормативно-правовому акті. Водночас запровадження так званої гендерної квоти експерти критикують. На їхню думку, забезпечення цієї законодавчої норми швидше за все призведе до штучного врегулювання питання. Ті політичні партії, які в основному все-таки складаються з чоловіків, будуть буквально шукати тих жінок, просити так, що йдіть, давайте, тому що нам потрібно, щоб ви десь там були і так далі. Багато з них не буде хотіти. Ну, подивимося, як вони будуть працювати, звичайно. Ми абсолютно нічого не маємо проти і мудрості жінок, і далекоглядності, і так далі. От, тобто про роботу, мабуть, в майбутньому, тут ми будемо мати певний позитив. А от щодо цієї штучності висування і обрання цих 30% жінок, то мені здається, що трошки зарано нам от так робити, значить, от такі штучні речі, тим більше у таких серйозних справах, як управління державою. Може і призвести до некваліфікованої роботи, оскільки якщо людина мала до цього бажання, так, і мала відповідний досвід, відповідні можливості, відповідні знання, вона і була присутня в цій політичній партії і реалізовувала себе як депутат. Сподіваюся, що це буде під відповідальність кожної політичної партії реалізовуватись отака гендерна політика. За словами фахівців, квоту на представництво однієї статі в радах законодавці запроваджують, аби підтягнути Україну за показником гендерної рівності. Наразі наша держава посідає серед інших 57-ме місце. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Благодійність без меж. Черговий кількатонний гуманітарний вантаж поїхав з Хмельницького на схід України. Крім продуктів, води і необхідних речей, цього разу подільські волонтери відправили ще й два автомобілі та мотоцикл. Техніку і харчі благодійники везуть під Маріуполь, Широкине, Вартемівськ, Волноваху та Щастя. Машину УАЗ за свої кошти придбали двоє місцевих бізнесменів, і ще четверо її відремонтували. Тепер вона попрямує на схід. Бойовий автомобіль волонтери мають завантажити у 8-тонну вантажівку, надану Красилівським агрегатним заводом. Разом з УАЗиком у зону антитерористичної операції повезуть і продукти. Водичка зараз дуже необхідна, хліб, випічки різні, консервація, картопелька, в основному всі-всі городні продукти. Все, що люди мали з ближніх сіл, всі позвозили, всі позносили. Харчами, які традиційно збирали всією громадою, волонтери планують забезпечити насамперед добровольців, добробут яких безпосередньо залежить від благодійників. Наші хлопці, добровольці, вони голі, босі. Що ми з вами зберемо їх, то вони й мають. Но держава, шкода, що на це не звертає увагу. Адже як сьогодні, коли хочуть краще з кращих йти захищати нашу батьківщину, і щоб вони не мали самого елементарного. І ще один автомобіль, англійський Ягуар, теж не новий. Свого часу його конфіскували на митниці. Тепер Державна виконавча служба краю безкоштовно передає його військовій частині. Це автомобіль, який був арештований на митниці, який був конфіскований як незаконний автомобіль, який возиться в Україну.
нього ситуація тут, злочинне законодавство, фактично неможливо його тут легалізувати. Держава спеціально створює такі умови, щоб конфіскат і контрабанда не могли себе в країні себе нормально почувати. Тому такі автомобілі йдуть лише як конфіскат і для потреб або для органів МВС, або для спецслужб різних, або для армії. Крім автомобіля, у нас ми передаємо ще на військову частину такий от мотоцикл, такого спортивного типу. Він, в принципі, в нормальному стані, єдине, що має такі незначні пошкодження, але, знову ж таки, він є дорогостоящим, в нього дуже великі митні платежі, і тому ми вибрали кращий варіант для цього, щоб все-таки передати цей мотоцикл. Також цій військовій частині, вони погодились, вони написали листа. Машину і мотоцикл військові планують відремонтувати і доправити у місто Щастя Луганської області, тож конфіскована техніка також служитиме Україні. Для тих, хто мав хоч мале відношення там до служби в АТО, скажу так, що будь-які колеса – це вже добре, тому що дуже погані дороги, постійні обстріли, погані паливно-мастильні матеріали, низький рівень, тобто машини летять капітально, ламаються постійно, постійно виходять з ладу, великі втрати, великий рівень, ну, списують техніку багато, і тому, скажімо, будь-які автотехніці знайдеться застосування на фронті. Разом із технікою співробітники передали бійцям у зону антитерористичної операції своєрідний подарунок – згущене молоко, мед, каву і чай, а також теплі слова вдячності захисникам батьківщини. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Орден за мужність, яким посмертно нагородили бійця АТО Віталія Каракулу, отримав батько героя. Віталій Каракула загинув 16 січня під час артилерійського обстрілу в районі села Отрадівка Донецької області. Боєць Міжнародного центру миротворчості та безпеки служив 44-й артилерійській бригаді. Поховали 28-річного героя в Диражні. З початку проведення бойових дій на сході України загинуло ще 8 захисників з Диражнянщини. Вічна пам'ять і слава героям. На цьому ми прощаємося з вами та бажаємо лише приємних новин. До побачення. 1 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області. Вночі плюс 9, плюс 14, вдень 21-26 градусів вище нуля. В обласному центрі вночі повітря прогріється до 10-12 градусів, вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 23, плюс 25. У наступні три доби опадів не передбачається. Температура повітря поступово підвищиться. Вночі до плюс 14, плюс 19 градусів, вдень до 29-34 тепла.